Поривчастий вітер, мокрий сніг, тріскучий мороз. Ви повинні бути готові до холодного сезону. Розпакуй ТВ представляє зимова шапка Арктик. Тепло та комфорт у будь-яку погоду. А ціна усього 499 гривень. Зимова шапка Арктик має універсальний фасон. Відмінно пасує до будь-якої форми обличчя. Верх виготовлений з мембранної тканини зі стрейч-вставками. Утеплювач Air Fiber. Неймовірно теплий і практично невагомий. Та ще й додаткова обробка екохутром. У такій шапці буде комфортно і у ясний сонячний день, і у снігопад, і у морози до мінус 45. Розмір шапки «Арктик» регулюється по обхвату голови кулізкою. Вуха можна прибрати назад і зафіксувати у зручному положенні. А козирог та маска надійно захистять вас навіть у сильну хуртовину. Зимова шапка «Арктик» – це ваша впевненість, комфорт та чудовий настрій. Замовляйте! Ціна усього 499 гривень. Універсальна зимова шапка «Арктик». Телефонуйте!